оду Майдану написав його активний учасник, який неодноразово виступав на столичній євросцені Революції Гідності та згуртовував людей на Бродівському Євромайдані. Микола Зеленський – голова Бродівської міської спілки офіцерів України. Зачитує автор. Я до тебе, Майдан, повертаюсь. Віртуально у думці звертаюсь. Не сумую, не скиглю, не каюсь. Я на вірність тобі присягаюсь. За 3 місяці, нічно і денно, пам'ятаю усе достаменно. Як у стягах УПА і в державних знаменах зустрічав ти братів і сестер в час буремний. Як важливо, що ти відбувався. Неймовірно знаменно, що стався. За всю нашу історію вдався. Бо за сотні років так народ об'єднався. Ми нарешті змогли всі зізнатись, та у нації й мові пізнатись. Захід сходом зуміли обнятись і вже рідною стали вітатись. Дійсно, в дусі ідей ним єдина, живе ревно ним вся Україна. Знаєш це уже кожна дитина, зрозуміло, і хто дух цей нестиме. Україну вже зло не дістане, він гарантом свободи постане. Сама назва і місце Майдану тепер символом вольності стане. Під Архангела світлом і крилом Михаїла, над Майданом від сотні небесної сила, їх у Господа всі матері попросили. Знай, бо враже, тебе не простили. Слава Україні!